Сон у довеченка. У неділю святую снився, приснився в Довиченку Барзо причуден сон, та ще й дуже предивен. Скоро він свого сна розбуждає, свого сна козацького не вгадає. Матері старій словами промовляє. Мати моя старенькая. Ти людям вгадуєш, малим діткам помагаєш. Вгадай мені, мати, сей сон, що видиться. На отцевському дворі, на моєму, три гори кам'янії процвітали. Перва гора процвітала красним цвітом виновая. Желаю за тебе. Мужня жона на сторону мандрувати, не будеш ти з нею ніякого промешкання мати. Дасть тобі господь діждати різдва Христова, Аль по понайпаче світлого воскресення, то вона буде квартирку отсувати, по ринку гуляти, чи не йде муж первий дружини шукати. Друга гора процвітала зеленим цвітом виновая. Желає за тебе вдова багата, горда я. Не велю тобі, сину, її брати, не будеш ти з нею щастя й долі мати. Дасть тобі господь різдва Христова, або найпаче присвітлого Воскресення діждати. Будуть до неї куми побратими наїжджати, будуть пити та гуляти, будеш ти у порога стояти, будуть тебе наймитом нарікати, будуть тебе ще й на сміх підіймати. Третя гора процвітала білим цвітом кам'яная. Желає за тебе сирота безщасна, безродна, дівчина молодая, велю я тобі, сину, її брати. будеш ти з нею щастя й долю мати. Де муж з жоною живе, проживає, там святий Миколай на радость ухождає.